Я сподіваюся, що це не мій останній влог. Бо сьогодні наш ранок розпочався в 9 годин. Від того, що мені телефонували рідні і близькі, говорячи, що наше рідне місто сьогодні вже бомбили. Аеродром. Бо у нас є військовий аеродром у Миргороді. Мабуть, вже нема. Мої батьки ховалися у погребі. Моя киця злякалась. І втекло. Ми теж злякались, але нам нікуди чекати. Ми поки що знаходимося в Києві. На районі Оболоні, прямо біля метро. Ми сподіваємося, що сюди нічого летіти не буде. Сюди, віддай, який тебе списано, що? Дай проходіть. Наш будинок знаходиться біля метро Оболоні. Ми сподіваємося, що це не стратегічний об'єкт і ніхто його бомбити не буде. Тому що куди тікати, ми не знаємо. Перестали ходити поїзда, автобуси по звичайним регулярним рейсам. Машини в нас нема, тому ми поки що сидимо тут. Сходили в магазин, купили саме якоїсь тупої основної їжі на пару днів, бо ми сподіваємося, що це все закінчиться скоро. Картошка кипить! Та ще не кипить. Після магазину я прийшла додому і зібрала свій тривожний рюкзачище. Тут у мене основні речі, там штани. В общем, у мене тут основні речі. А я на нервах. Якщо взагалі серйозно, то це якийсь пісець. Ну просто я не вірю, що це може відбуватися в 21 столітті. В центрі Європи, не зрозуміло, чи Європа, чи хто ми, коли нас ніхто не захищає, і взагалі нічого не відбувається по нормальному інформуванню людей. Ну, все ми дізнаємося, блін, з якихось пабліків, бот-чатів, т.д.т.п., а по телебаченню лише крутять звернення президента, яке було записано, що вчора, не хвилюйтесь, все буде окей. Ну, супер. Сьогодні вже 25 лютого. Ми в 2 години ранку спустилися в метро, тому що по яких там новинах, американських новинах казали, що будуть бомбити Київ у 3 ранку. І то була правда. Сирен ми не чули, але зараз вже майже 8 година в ранку, і ось буквально півгодини тому почались сирени. Зривають мости, відрізають будь-який спосіб людям вибратися із Києва. Вони відривають спосіб загарбникам сюди прийти. Так, але ми теж нікуди не можемо втекти. Так. Ми в метро. Можеш обдумати, що ми повісили. Це якось комфорт додає. Якби ще не повному. Сюда, сюда, я пришла.
вже йде п'ятий день війни, і ми нарешті прорвалися через кордон до Польщі. Це було супер важко. Це найважчі дні мого життя, всього мого життя. Я не хочу, щоб хтось взагалі таке переживав. Дуже погано. Так. Да. Його чекали. Його чекали гляпи. Він. Я думаю, трошки їх треба далі пройти, тому що потяг проїде і вона не зможе залізти. Денис, кидай, подожди, нельзя. Я вже 3 дні знаходжусь у Польщі, а зараз у Варшаві. Останній тиждень він був самим складним в моєму житті. І я сподіваюся, що більше такого ніколи в житті не повториться у жодної людини в цьому білому світі. У четвер зранку у нас почалась війна. Про це я дізналася від своїх батьків та друзів, тому що вони телефонували мені запитати, як ми, бо почало бомбити аеропорт у Києві. Але ми нічого не чули. Я навіть прикинулася пізніше, ніж мав дзвонити мій будильник, але він не дзвонив того ранку. І моя сестра теж говорить, що дуже солодко спала, нічого не чула. А саме прикольне, що більшість наших сусідів потікало, і ніхто нам навіть не сказав, що відбувається, ніхто не запропонував допомоги. Але нехай, то на їхній совісті. Першим ділом, що ми почали робити, це йти в магазин купляти продукти. Ми до останнього не вірили, що буде війна, навіть тоді, коли мене попереджали всі мої друзі, знайомі. Навіть із Штатів просили, щоб я швидко летіла до них. Але я не вірила, бо це неможливо повірити в 21 столітті. Ну, невже таке може бути? Ми швидко сходили в магазин, купили самі основні продукти, але вже об 11 дня багато продуктів було розібрано, бо обстріли почалися в 6 ранку, тому люди вже підготувалися, а ми ще ні. Ми взяли, що там було, намагалися приготувати якусь їжу на пару днів, щоб пересидіти, бо ми думали просто ці обстріли, на пару днів все закінчиться. Але нічого не закінчилося. Ніч четверга ми провели вдома в квартирі, а днем трошки посиділи у бомбосховищі. Але моя сестра всю ніч не спала, і вона моніторила новини. І CNN написало, що в п'ятницю в 3 ранку будуть бомбити Київ. Цей раз ми вже повірили новинам і спустилися в 2:30 ранку у бомбосховище. І рівно о 3:00 це почалось. Постріли ракет, якийсь гармат, були чутні весь день п'ятниці. Ми весь день провели в бомбосховищі і більше вже не виходили, не бачили ні дня, ні ночі. Ми просто сиділи в метро. З собою ми взяли лише тривожний рюкзачок, в якому була пару ковтин, пару штанів,
якась нижня білизна, пару носків і все, вода. Ну, коли ми туди спускалися, ми вірили, що ми просто трошки посидимо і підемо додому спати, але більше ми не повертались додому. Будинок там, де ми жили, його обстрілювали, і танки вже наближалися до нас. В метро нам сказали, що потрібно тікати на іншу станцію. І так цілий день ми переїжджали із станції на станцію, дякуючи тому, що потяги ходили хоча б один кінець. Але назад вони вже не повертались. Шансів не було вернутися назад. Ми знали, що ми їдемо тільки вперед. Але станції ж то закінчуються. Вони не безкінечні. І тому ми вирішили, що після 2 днів такого нерозуміння, що відбувається, чи взагалі ми колись вийдемо на двір, ми вирішили, що ми їдемо на ЖД вокзал в Києві, знаючи, що білетів немає, неможливо виїхати з Києва. Уже було все майже оточено і навіть вже почала українська армія підривати колії на стороні Росії, щоб їх війська не могли до нас дібратися. У нас з'явився лише варіант купити білети додому на Миргород. Але в Миргороді також перший день війни розбомбили наш воєнний аеродром. Люди сиділи по підвалам у бомбосховищах. Ми розуміли, що або ми їдемо додому, де теж погано, але не так страшно і не так погано, як в Києві, бо Київ вже був зруйнований добре. Або ми будемо намагатися сісти без білетів хоч на якийсь потяг на Західну Україну. І нам дуже повезло, що одна із наших подруг, Марічка, вона мала їхати потягом на Західну Україну в цей день, але їй пощастило втекти з Києва набагато раніше. І яким чудом вона нам віддала ці білети, ніхто їх не перевіряв, і ми по цих білетах приїхали на Західну Україну. Також Марічка нас прихистила саме вдома на ніч. І вже наступного ранку ми знайшли перевізника, який возив до кордону з Польщею, щоб люди могли перейти його пішки. За ці 4 дні ми вже були настільки стомлені, бо ми тупо проводили всі дні і ночі на ногах або сидячи в холоднющих підвалах. Просто нам дуже пощастило, що я схватила свій каремат, на якому ми не спали, ми не лежали 3 ночі, ми просто сиділи. І от коли ми вже прибули на Західну Україну до Марічки, нам вдалося пожити трошки нормальним життям. Але вечором знову лунали сирени. І ми знову побігли в бомбосховище. Але дякуючи долі, в тій місцевості на цей час і на той час не було ніяких активних бойових дій. Там нібито було зовсім інше життя, таке спокійне і звичайне. І в п'ятницю я вже заплуталась. В п'ятницю, мабуть, ми поїхали до кордону з Польщею. Переходили ми його через пункт Грушів. Спочатку нам прийшлося туди їхати десь 1-4. Водій нас висадив біля кордону за 4 кілометри від нього в 7 годин вечора. І з того часу розпочався наш шлях до Польщі з сумками. Ми йшли пішки. Коли ми вже побачили кордон, ми обрадували, звичайно. Але виявилося, що було все не так просто, бо ми просто пересікали десь пару кілометрів на протязі 7 годин під дощем, під снігом.
під жахливий холод на кордоні України до нас ставились не дуже гарно. Ніхто нам не пояснював, що відбувається, ніхто не пояснював процедуру, як це має відбуватися. Людей в черзі було дуже багато, і всі були дуже-дуже злі, знервовані. Всі хотіли йти вперед, ніхто не хотів займати чергу позаду. Було дуже багато маленьких дітей. Люди були вже настільки змучені того, що багато з них тікало з Харкова, з Києва, де були самі активні бойові дії, де люди убили своїх рідних. Це було просто жахливо. Ніколи в житті не побажаю нікому прийти через таке. Моя сестра взагалі приходила кордон в самих кросівках. Коли на дворі було мінус 4, мокро і дуже-дуже холодно. Ми ж не надіялись тікати так далеко, але прийшлось. Нас групками переправляли через кордон. Просто в суцільній темряві, в холоді. Не було ніяких ліхтарів, люди просто навпомацьки кудись йшли. Коли вже ми добралися до кордону саме з Польщею, там нас прийняли дуже гарно. Там давали теплі одіяла. Нас весь час намагались напоїти і накормити. Весь час нам пропонували гарячий чай, каву, якісь канапки, цукерки. Все безкоштовно. Тому що більшість людей тікала просто без документів і без грошей. Просто без нічого, лишаючи все своє життя позаду. Все своє нормальне життя, якого більше вже, мабуть, ніколи не буде. Я не розумію, як можна буде жити нормально. Коли ти кожен раз жахаєшся від якогось просто звичайного звуку, який раніше був нормальним, а зараз він до тебе асоціюється з якоюсь бомбою, ракетою або кулеметним вистрілом. В понеділок ми перетнули кордон Грушів, в пункті Грушів. Хочу попередити тих, хто буде те саме робити саме там пішим способом. Я би порадила вам, щоб вас хтось зустрічав на боці Польщі, тому що з того пункту не випускають людей за межі, якщо їх хтось не зустрічає на машині, тому що цей пункт знаходиться десь в лісі в 30 кілометрах від якогось населеного пункту. Вас звідти не випустять, потрібно чекати якийсь бус, який організовує цей пропускний пункт, який вас потім забирає в найближчий пункт прийому біженців, туди вас відсилають. Нас туди з Богом пополам відіслали, бо черги на цьому бусі дуже, дуже великі і дуже багато людей. А ці бусики дуже маленькі, там влазить всього десь 8 чоловік, і ходять вони не дуже часто, тому приходиться на тому пропускному пункті спати ночами, чекати, поки тебе відтуди заберуть. Тому я рекомендую вам, щоб вас хтось зустрічав на кордоні з Польщею, хто може вас забрати. В місто Шемшель, де організували місце для біженців. Це якийсь великий торговий мол, де поставили велику кількість розкладушок, дали матраси, ковдри. Кормили, поїли, теж безкоштовно, але там не хотіли знаходитись. Здавалося, що більшість біженців взагалі не з України, якоїсь іншої національності українців було достатньо мало. Всі інші були з інших країн, навіть не англомовних, не знаю.
Там було не дуже комфортно. Всього один туалет, жіночий і чоловічий, на тисячі людей. От, і було грязно, доволі грязно. І я не відчувала себе в безпеці там, тому що більшість там були чоловіки, які постійно тебе дивилися, щось від тебе хотіли. От, тому в понеділок, коли ми потрапили в цей пункт, десь в 6-й ранку, ми чудом знайшли, що там ходять автобуси у великі місця, в містах. До речі, не пам'ятаю, як той пункт називався, вибачте, то був не Пшешмель. Нас з того пункту відвезли на автобусі в Пшешмель, де є ЖД вокзал, з якого нас абсолютно безкоштовно довезли до Варшави, бо зараз для українців поїзда безкоштовні. І теж на вокзалі було багато пунктів по роздачі безкоштовної їди, води, чаю, кави. От, але саме смішне, що нам дали квиток на цей потяг, але коли ми вже заходили в потяг, виявилося, що квитків більше, ніж місць. Ну, тому приходилося їхати людям десь 5-6 годин до Варшави, стоячи. З бомбополами добралися до Варшави і вирішили, що ми не будемо йти ні в які пункти для біженців, ми зняли собі готель. І тут ми вже 2 дні і 2 ночі. В Варшаві дуже спокійно. Якось навіть не відчувається, що у нас вдома війна. Але все одно, живучи тут в центрі, дуже часто чуєш всякі сирени поліцейських, швидкої допомоги. І знову з'являється ця тривога, що зараз щось відбудеться, зараз щось вибухне. А саме жахливе, що по суті втекли тільки я і моя сестра, а всі наші рідні залишились там. Всі рідні, друзі там. І тому я іноді не розумію, чи я зробила правильний вибір рятувати своє життя. Можливо, я мала залишитись там з усіма. Ну, не знаю, наскільки це психологічної точки егоїстично або ні. Але сталося, як сталося. Я дуже рада, що ця ситуація показала, наскільки є багато добрих людей, які готові допомогти тобі безкоштовно. В такій скрутній ситуації люди дійсно стали ближчими, стали добрішими одне до одного. Допомагайте одне одному. Це робить вас людьми.